Громадському радіо. Турборанок Донбас на Громадському радіо триває наша програма. Це був подкаст Дмитра Стойловського «Українська без меж». Він завжди знається на сучасній українській музиці і в таких тонкощах розбирається, що я навіть завжди дивуюся, як він це вбачає там у цій музиці, яка, як на мене, здається, ну от повсякденна, а Дмитро Стойловський щось там бачить. Так, і дякуємо йому за це. Ми ж далі будемо говорити про те, як правильно приймати антибіотики та чим може загрожувати антибіотику резистентність. Ми вже коротко анонсували перед нашим подкастом Дмитра Стойловського цю тему. І попри корки, наш гость встиг до нас до кінця нашого слоту. Олександр Мацьков, завідувач відділу антибіотикорезистентності та інфекційного контролю Центру громадського здоров'я. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Насправді дуже страшне слово антибіотикорезистентність. Якщо спростити для того, щоб зрозуміли наші слухачі і слухачки, це стійкість до антибіотиків, так я так розумію? Так, це таке явище, коли бактерії стають нестійкими до дії антибіотиків. А і це може статися так, от настати ера, коли антибіотики в принципі перестануть діяти на людей. Чи може бути взагалі таке? Ця ера – це найстрашніше, що може статися з людством, оскільки за прогнозами експертів до 2050 року, якщо не прийняти рішучих дій зараз, то людство зазнаватиме катастрофічних як фінансових, так і людських втрат внаслідок цієї проблеми. Кілька років тому казали так само про цю хворобу Ебола, здається, що от зараз вона почалася і зараз нам кінець, кілька років, але все нормально, все ж таки, я, можливо, є шанс врятувати людство від такої страшної навали. Ну, це не зовсім тотожні поняття, оскільки антибіотики – це клас препаратів, які застосовуються для лікування бактеріальних інфекцій, тобто досить великого переліку інфекцій. А в чому проблема тоді? Ви вбачаєте, в чому проблема? Дуже часто використання чи навпаки? Проблема того, що внаслідок нераціонального використання антибіотиків зростатиме кількість бактерій, які будуть стійкими до дії цих препаратів, і у людства не залишиться резервів для того, щоб лікувати ці інфекції. Тобто навіть на найпоширеніші інфекції, які зараз просто лікуються з використанням антибіотиків, почнуть завдавати значних втрат через те, що збільшуватиметься тривалість курсу лікування, виникатиме необхідність застосування нових якихось більш дорогих препаратів, і це в цілому нестиме великий тягар як для усього людства, так і для нашої країни, зокрема. Як ми маємо змінити свою поведінку, ну, умовно, культуру лікування себе, бо часто... Антибіотиками. І не тільки, я так розумію, так? І противірусними теж треба дуже обережно до них ставитися, оскільки от часто, коли ми хворіємо, ми якось дозволяємо собі самим призначити собі лікування, наскільки це небезпечно і наскільки це впливає, власне, на цю ситуацію з стійкістю до антибіотиків. Насправді, це самолікування – це одна з найбільших помилок, які допускає загальне населення при боротьбі з будь-якими захворюваннями. Необхідність застосування того чи іншого класу препаратів, антибіотиків, противірусних засобів повинен визначати лише лікар. І це повинно стати постулатом для усього населення. Тобто, коли ви відчуваєте якесь нездужання, треба в першу чергу звертатися до лікаря для того, щоб він провів обстеження, призначив якісь дослідження і лише на підставі цих даних призначав адекватне лікування. Можливо, у вас є якесь актуальне запитання до нашого експерта, який просто зараз у нашій студії 0800 750 490, абсолютно безкоштовно з будь-якого куточку України, 067 67 404 76 з Вайбера. Будь ласка, телефонуйте, ставте ваші запитання. Можливо, ви використовували якийсь антибіотик, який більше вам чомусь не допомагає, і ви можете поставити це запитання. Було також зазначено, що от наскільки я зараз я втратив це на своєму так, документі. Так, давай я поки поставлю питання. Насправді ми от говоримо лише про поведінку пацієнтів, людей, які захворіли, що вони там якось неправильно себе лікують і все таке. А чи впливає на це якось поведінка медиків? Чи причетні вони до того, що люди звикають до антибіотиків? Можливо, є якийсь відсоток неправильно призначених саме цих ліків? Ні. Ну, поведінка медиків в плані боротьби з антибіотикорезистентністю, це вона є теж надзвичайно важливою, оскільки
найбільш страшні такі резистентні штами, вони можуть поширюватися в закладах охорони здоров'я під час надання медичної допомоги. Тому дотримання... Як саме це відбувається? Ну, наприклад, через руки медичного персоналу під час надання медичної допомоги, коли недостатньо дотримуються правила гігієни рук і можуть передаватися резистентні збудники від одного пацієнта до іншого. Тобто резистентність може передаватися, от, наприклад, прийшла медсестра, і в неї вже якось за кількістю антибіотиків, які вона використовує на комусь, правильно? Вона передає хворобу якусь просто. Не передається, передається резистентний збудник. Тобто, наприклад, під час огляду одного пацієнта, після огляду неправильно провівши гігієну рук, цими ж руками може передатися збудник до іншого пацієнта, який перебуває в лікувальному закладі. А чи можна говорити про якусь статистику таких ситуацій? Наскільки часто можна отримати саме цей збудник, про який ви говорите, в медзакладах від медиків? Ну, за даними світової статистики, кожен з 10 випадків надання медичної допомоги несе ризик додаткового отримання іншої інфекції. Це загалом по загальній медичній допомозі. Якщо ми вже беремо стаціонарну медичну допомогу, то приблизно кожен шостий випадок надання медичної допомоги може супроводжуватися приєднанням якоїсь мікрофлори, яка передається від інших пацієнтів. А якщо вже брати відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії, то за даними світової статистики, близько 30% хворих можуть бути під впливом таких інфекцій. Ну, зрештою, що ж все ж таки робити? Як себе обезпечити так від такого? Бо насправді... О, в нас є слухач, каже наша звукорежисерка. Слухаємо вас. Доброго ранку, вітаємо. Представтеся, як вас звати, звідки ви? Мене звати Іра, і я із Києва. Дуже приємно. Скажіть мені, будь ласка, досить часто антибіотики призначають, просто ти йдеш там з нежиттю в лікарню, і тобі призначають антибіотики одразу. А яким чином можливо обезпечити, можливо, себе і свою дитину в тому числі, якщо, наприклад, я розумію, що антибіотики тут ще недоцільно вживати, але лікар призначає їх. Як, на які, можливо, на що звертати увагу, да? Що має бути, на що я маю звернути увагу, щоб я зрозуміла, о, це вже час приймати антибіотики. Раніше то ще було зарано. Можливо ви мені назвати, да? Які мені важелі, на що зважати? Я вам би просто порекомендував довіряти своєму лікарю, а в плані обізнаності щодо раціонального застосування антибіотиків та взагалі всіх протимікробних препаратів, це робота із самовдосконалення лікарів і проведення додаткових навчань. Тобто головне – це не призначати антибіотики, власне, вам самій і для себе, і для своєї дитини, без нагальної необхідності. А от ця практика, наприклад, вона була закладена в медичну реформу, яку розпочала Уляна Супрун? От практика боротьби з антибіотикорезистентністю, якщо я правильно поставив це запитання? Ну, якщо можна... Тобто зменшення ризиків її виникнення? Зменшення ризиків її виникнення покладено в основу національного плану дій, який затверджений Кабінетом міністрів України, і там передбачено ряд заходів, в основному внесення змін до нормативно-правових актів, які допоможуть в подальшому контролювати рівень поширеності антибіотикорезистентності, а також вживати дієвих заходів щодо боротьби з ним. Я, до речі, хотіла запитати щодо цього документу, який затвердив Кабмін. Я так розумію, що його впроваджуватимуть до кінця 2020 року. Чи можна зараз говорити, на якому зараз етапі впровадження чи створення документної бази зараз цей процес? Ну, оскільки цей документ передбачає залучення мультисекторального підходу, тобто не лише Міністерство охорони здоров'я, а й Міністерство аграрної політики, оскільки вживання антибіотиків – це проблема не лише сектору охорони здоров'я людини, всі ми прекрасно знаємо, що антибіотики також використовуються при вирощенні, ну, називаємо так, продуктів харчування, тобто в рослинництві, тваринництві.
І зараз виконання цього документу знаходиться на етапі підготовки нормативно-правових актів по заходам, передбаченим цим планом. А якщо коротко, чи можна по пунктах проговорити, от що передбачає цей національний план дії у боротьбі зі стійкістю до протимікробних препаратів, от коли він вже запрацює повноцінно в кінці 2020 року? Ну, там, виокремити основні, можливо, пункти. Основні пункти його – це забезпечення налагодження обліку рівнів резистентності, підвищення обізнаності серед загального населення та професійної спільноти щодо питань антибіотикорезистентності. Тобто пояснюватимуть людям, що не варто робити, аби звикати, так, до, ну, умовно звикати до антибіотиків? Чи? Ця робота вже ведеться наразі. Проводяться інформаційні кампанії, направлені на підвищення обізнаності щодо питань раціонального використання протимікробних препаратів. І загалом, в цілому, результатом його буде сформована громадська думка щодо раціонального вживання протимікробних препаратів. Ну, бачите, в нас ще не сформувалася громадська думка. В мене особисто, от я тільки вчора дізнався, що є така проблема. Тобто, я не знаю, чи є я частиною громадськості, але, зрештою, от я нічого про це не знаю. Тобто, напевно, все ж таки, держава ще не до кінця виконує свій обов'язок щодо розказу мені, що таке антибіотикорезистентність. Боже, я вже нормально вимовляю це слово, антибіотикорезистентність. І це, безперечно, досягнення сьогоднішнього ефіру. Я думаю, що наші слухачі, які почують про цю проблему, щонайменше задумаються про ризики безконтрольного та самовільного вживання цього класу лікарських засобів, що є безпосередньо надзвичайно важливим в плані контексту боротьби з цією проблемою. Шановні наші слухачі та слухачки, не використовуйте антибіотики просто так, коли у вас, я не знаю, шморг ніс, чи ви просто почали кашляти. Не треба одразу хапати антибіотики. Наскільки так, я розумію оцю просту істину, треба слід все ж таки обов'язково йти звертатися до лікаря, а можливо навіть сімейного лікаря, якщо ви вже підписали з ним відповідний документ. До речі, ти підписала, Анастасія? Я постійно курю себе за це. Я нагадаю, що ми говорили із Олександром Мацьковим, завідувачем відділу антибіотикорезистентності та інфекційного контролю Центру громадського здоров'я. Обговорювали ми те, власне, як же ж нам не стати не звикнути до антибіотиків та як їх правильно від використовувати. Себе. Дякуємо вам. Слухайте, думайте. Турборанок Донбас, Діма Білобров, Настя Горпінченко. І вже за 7-8 хвилин ми повернемося до цього ефіру і будемо розповідати вам про щось цікаве, актуальне, турбічне та динамічне. Настя. А поки будемо передавати слово нашій колезі Ярославі Вольвач, яка з'явиться у цій студії буквально за кілька хвилин. Найактуальнішими новинами на цю годину. Безперечно. Турборанок на громадському радіо.